вони використовувалися наш комплекс. Курія над нами знаходиться. Надо рекомендувати краще. Here's what we saw, and here's what works for us. Stay on this side, please. Back. Clear, clear the way. Вона більш знаходиться. А збільшити картинку. Приємно. Pleasure. Lived it all. Ягуар в Харківську обладміністрацію этот самый освобождал. Як звати? Окей, гайс. Окей. Самара 25. Просто дивись до тебе. Окей. Давайте, мужики, якщо ви... Середині серпня і почнуться навчання вже. Сьогодні на полігоні ви побачили навчання і тренування, які забезпечуються нашими західними партнерами. Я в першу чергу хотів би подякувати уряду Сполучених Штатів Америки, уряду Канади та уряду Великобританії та окремим країнам-членам Європейського Союзу за те, що українське військо тренують таким чином, щоб воно відповідало найкращим натівським стандартам. Тобто це нова тактика, це нова техніка і це взагалі новий дух української армії. І коли от я спілкувався з нашими американськими друзями, знаєте, що вони мені сказали? По-перше, вони захоплені тим, які у нас військовослужбовці. Який рівень військовослужбовців, як вони швидко навчаються, як вони швидко демонструють дуже хороші показники. І друге, вони сказали, що американці також багато що вчаться у наших хлопців. Особливості тих, які вже були в зоні бойових дій. І третє, це те, що за результатами цього навчання ми отримуємо не тільки сильну армію і сильну національну гвардію. Ми отримуємо сильних особистостей і сильних людей, які здатні за собою вести солдат, які мають дух команди і які мають український дух і здатні перемагати. Наступні тренера це приїдуть безпосередньо з Міністерства оборони Канади десь в середині серпня і почнуться навчання вже в вересні місяці. Британці вже зараз працюють і ми очікуємо, що інші країни-члени ЄС також приєднаються до цієї значної місії, адже це місія по безпеці в Європі. Ми захищаємо Україну і ми захищаємо європейські кордони.